Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми покажемо, як швидко можна змінити пароль до електронного підпису MasterKey за допомогою програми ArtZwift Pro. Для цього в меню розділи головної панелі програми виберемо пункт «Сертифікати та ключі». У верхній частині робочої області вікна оберемо операцію «Змінити пароль». У вікні «Зміна паролю» в графі «Вибір ключа» вкажемо шлях до електронного підпису, для якого потрібно встановити новий пароль. Вибравши ключ, вказуємо старий пароль до нього, новий пароль та підтверджуємо його. За бажанням можна відобразити паролі, встановивши відповідну відмітку у вікні, щоб впевнитись, що пароль вказано вірно. Та натиснемо «Змінити». Бачимо сповіщення, де вказані дані власника обраного ключа та його термін дії. Якщо ключ та пароль обрано вірно, підтверджуємо виконання операції, натиснувши «Так». З'являється інформаційне повідомлення про успішну зміну пароль. Зверніть увагу, що пароль змінюється лише для наявного файлу ключа, і ця операція не впливає на інші копії даного підпису, якщо такі існують. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube. Посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.